Далі з нами на зв'язку Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка від Євросолідарності і голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Вітаю, пані Іванно. Поговоримо трошки про можливе використання рашистами хімічної зброї в Маріуполі. Якщо це підтвердиться, чи може Україна розраховувати на посилення санкцій, як зрештою того і обіцяли західні партнери? Безумовно, я переконана, що якщо буде отримано підтвердження тому, що це була використана саме хімічна зброя, то ми побачимо не тільки новий раунд санкцій, а побачимо також і знову ж таки додаткове зростання надання військової допомоги Україні з боку країн-партнерів. Але, як на мене, принципово це якраз надання, отримання додаткових санкцій і тиск на Російську Федерацію і перехід до справді болючих економічних заходів, зокрема ембарго на закупівлю нафти і, ще важливіше, закупівлю газу з боку Росії. Якщо ми зараз винесемо питання використання хімічної зброї за дужки, що в тому шостому пакеті санкцій поки що? На даний момент обговорюється якраз застосування ембарго на закупівлю нафти з боку Росії. Ми знаємо, що в попередньому п'ятому пакеті було застосовано нарешті ембарго на закупівлю вугілля, але це тільки 4% від тих енергоносіїв, які Європейський Союз купує від Російської Федерації. Такі країни, як Сполучені Штати чи Канада, вони вже запровадили санкції і на закупівлю нафти і газу, не тільки вугілля з боку Росії, а це те, що стосується Європейського Союзу. Я також сподіваюся, що нарешті не тільки частина російських банків, а власне всі російські банки будуть відрізані від фінансової системи, від користування міжнародною фінансовою системою. Тому що допоки один навіть російський банк залишається прив'язаним до фінансової системи світу, це дозволяє Росії обходити ці санкції. Ну і поза тим, знаєте, всі санкції, які накладаються країнами вільного світу, вони є надзвичайно важливими. Але зараз зусилля потрібно також концентрувати на тому, щоб країни Азії, наприклад, ті, які називають себе демократіями, як, наприклад, Індія, або країни Південної Африки, як Південноафриканська Республіка, чи Латинської Америки, як Бразилія, вони теж долучилися до цих санкційних пакетів через те, що Росія обходить санкції, накладені демократіями західного світу через торгівлю і через посилення зв'язків і контактів саме з такими країнами в Азії, Південній Америці, Південній Африці. Стосовно повного нафтового і газового ембарго з боку Євросоюзу, чи реальне це рішення з огляду на позицію Німеччини і Угорщини, на жаль? Дивіться, по газу на даний момент взагалі немає ще такої згоди, і це все аргументується тим, що, мовляв, це дуже складно знайти заміну, і це, мовляв, дуже підніме ціни на енергоносії і таке інше. Але по нафті, я думаю, що це питання дійсно там днів чи тижнів. І це мало би бути отримано це рішення. І очевидно, що Німеччина, на жаль, є серед тих країн, які найбільше цьому протистоять, так як і Угорщина. Ну, ми сьогодні з колегами якраз от зранку приїхали до Львова. Ми будемо мати зустрічі з кількома представниками, очільниками комітетів Бундестагу сьогодні у Львові. Сподіваюся, що якраз це дозволить нам ще раз аргументувати, пояснити нагальність цієї потреби і заручитися їхньою підтримкою. Стосовно перспектив європейської інтеграції, вступу України до Євросоюзу, лунають заяви, але ми так само свідомі того, що це не швидко і прямо післязавтра ніхто нас в Євросоюз не візьме. Ну, ми чули з вами заяву Урсули фон дер Ляєн, як президентки Європейської комісії, яка повідомила про те, що рішення і оцінка Європейської комісії буде готова до червня місяця, до тої
Європейської ради, яка відбуватиметься наприкінці червня, і тоді вже країни-члени будуть мусити ухвалювати політичне остаточне рішення щодо надання нам статусу кандидата. Країни-кандидата до членів Європейського Союзу зараз, і уряд, і парламент зосереджені на тому, щоб заповнити той опитувальник, який був переданий президентові України. Я буквально зранку зв'язувалася з секретаріатами кількох, з апаратом Верховної Ради і секретаріатом якраз нашого комітету, щоб зрозуміти, що нам іще потрібно доробити, на які питання надати відповіді для того, щоб передати це до уряду, і для того, щоб уряд уже міг повноцінно представити всі відповіді на опитувальник. Насправді, я налаштована позитивно стосовно очікувань до рішення Європейської комісії, тому що багато роботи було зроблено і в рамках виконання угоди про асоціацію, і сподіваюся, що тут буде надана позитивна рекомендація. Але зосередитися потрібно на роботі, знову ж таки, з парламентарями національних парламентів і з урядами, національними урядами країн-членів Європейського Союзу. Тому що скептиків вистачає, скептиків, які зовсім з різних боків аргументують свою відмову на даний момент надавати цей статус Україні. Хтось каже про те, що Україна не готова, хтось каже, що не це є зараз надзвичайно важливим, тому давайте концентруватися на чомусь іншому. Знаходять ось такі відмовки. Але переконана, що в нас оці там 2-2,5 місяці, які є до наступної засідання Європейської ради, нам можуть дати можливість змінити позицію і підходи в різних столицях. Але знову ж таки, буде багато залежати від того, чим завершаться вибори в тій же Франції, як одній з країн, яка поки що, попри там декларативну риторику підтримки української приналежності до родини європейських країн, все ж таки там офіційно поки що не підтримує надання нам кандидатського статусу. І по іншим країнам, знову ж таки, це Німеччина, Нідерланди і Бельгія, ще декілька країн, з якими потрібно активно працювати. А де найбільше оцих скептиків? В яких країнах? Ви знаєте, це ж не питання того, що де найбільше. Напевно, треба визначатися, де найпотужніші скептики, які впливають якраз на рішення урядові. Тому що ми бачимо за соціологічними дослідженнями, які кілька тижнів тому були оприлюднені, що дуже змінилася думка на користь України, якраз на підтримку України громадськості. І в середньому понад 70% громадян країн-членів Європейського Союзу підтримують членство України в Європейському Союзі і, відповідно, надання нам зараз уже кандидатського статусу. Скажімо, навіть у Німеччині ця цифра складала кілька тижнів тому вже 62% громадян, 68% громадян у Франції. І це ми говоримо про найскептичніші країни. Наприклад, якщо йдеться про Польщу, то там цифра сягала майже 90%. Західна Європа традиційно чомусь не хоче, не вірить або з пересторогою такою ставиться. Ми з вами маємо розуміти, що дійсно дуже, дуже серйозні зміни сталися і в підходах політиків, і політикуму, і виконавчих структур у різних країнах Європейського Союзу, включно з, старою Європою. Але також їхню позицію дуже сильно визначає громадська думка. А громадська думка почала активно просуватися на користь України саме через те, що Російська Федерація вже продемонструвала всьому світові, на які звірства, на які терористичні дії вона спроможна, якщо вона вважає, що якась країна не має взагалі права на існування. Так, як вона вважає, що Україна – це держава, яка має бути стерта з карти землі. А ще, пані Івано, хотіла вас запитати стосовно спільної поліцейської операції від Європолу і від Євросоюзу. Називається вона «Оскар». І це йдеться про виявлення активів, які належать фізичним і юридичним особам, які перебувають під санкціями ЄС у зв'язку із вторгненням Росії в Україну. Це тільки про росіян йдеться чи, наприклад, про всяких там Ківомедведчуків теж? Я підозрюю, що це не є секретом, що у таких собі Медведчуків у них є і російські паспорти. Тому якщо в них є російське громадянство, то це йдеться і про них так само.
Ці активи будуть потім на нашу користь конфісковані чи просто заморожені? Ми маємо велику підтримку серед політикуму європейського, якраз і серед американців, серед канадійців, стосовно того, що активи російських і можновладців, і олігархів, і російської держави, які на сьогодні там знаходяться під санкціями, які заморожені або заморожуються, або розшуковуються для того, щоб заморозитися, мають наступним етапом має бути їхня конфіскація, а третім етапом має бути їхнє передання Україні у вигляді репарацій за шкоду нанесену і матеріальну, і моральну, і економічну шкоду, яку нанесла Російська Федерація Україні. Але це ще, ну, скажімо, цей шлях іще потрібно пройти. І поки що це на рівні, ну, скажімо, ідей, але не пропрацьованих юридичних механізмів, які можна було б вже використовувати. А скільки часу піде і на прописання цих юридичних механізмів, і, наприклад, от якщо прям прикладним чином ми з вами будемо говорити, що от конфіскована яхта, зараз Україні треба гроші, нам треба будинки відбудовувати, якесь тимчасове житло людям надавати і на Київщині, і на Сході, і на Півночі. Скільки по часу це потягне? Знаєте, я думаю, що від політичного рішення до вже його втілення час буде незначний. Ми бачимо, як взагалі змінюється і бюрократія країн Європейського Союзу, і європейських структур, і країн, окремих країн вільного світу, так як, скажімо, і в Сполучених Штатах, якщо вони всі визнають, що велика кількість тих речей, які раніше займали роки, сьогодні робляться навіть не за місяці, а за тижні. І це, відповідно, я би розраховувала на те, що і ці рішення, якщо ми будемо мати політично ухвалену таку готовність, після цього вони вже юридично будуть і прописані, і реалізовані в короткий проміжок часу. Будемо сподіватися. Дякую вам, пані Іванно. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка від Євросолідарності і голова Комітету Верховної Ради України із питань євроінтеграції України, була з нами на зв'язку. Далі.